За дорученням міського голови сьогодні розпочались роботи з проведення поточного ремонту вуличної дорожньої мережі нашого міста. Роботи сьогодні розпочаті на вулиці Вадима Пугачова і будуть захватувати і перевулок Медовий. Сьогодні задіяна фреза дорожня 2 метри, яка була придбана минулого року. Також задіяні самоскиди в кількості 4 одиниці, ну і бригада робітників. По планам сьогодні будемо працювати на цій ділянці і по напрямку руху від вулиці Свободи до напрямку руху вулиці Шкалова. Учасникам змагань я хочу побажати досягти нових рівнів. Іти вперед, крокувати так, як це роблять ті воїни, які на сьогоднішній день захищають нас на передовій. Ваші старші побратими зараз зі зброєю в руках боронять територіальну цілісність України від військової агресії. Тому кожен спортивний рекорд засвідчить нашу спільну волю до перемоги. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять співробітників Служби безпеки України, які загинули під час виконання службових обов'язків в зоні проведення антитерористичної операції. Победу одержал Тригорло Кропивницкий. Черговий контрольний матч у рамках підготовки до чемпіонату зіграли на виїзді футболісти Кременчуцького Кременя. Суперниками підопічних Ігоря Столовицького були спортсмени Криворізького Гірника. Поєдинок відбувся на штучному газоні місцевого спорткомплексу. Перший тайм протистояння видовищністю не порадував. Було мало небезпечних моментів, багато боротьби та безадресних передач. Щоправда, ближче до перерви команди активізувалися. Гірник Кателін увірвався у штрафний майданчик гостей і пробив у ближній кут воріт Ярослава Котлярова. Та голкіпер кременчужан зреагував на удар. Гості відповіли моментом у виконанні Степанчука Лактіонова. Перший потужно пробив, а другий не встиг підлаштуватися під добивання. Після перерви наші земляки суттєво поновили склад. Господарі ж обійшлися без замін. Хоча свіжа кров не сприяла загостренню гри. Лише на 75-й хвилині кременчужанин Максим Аверян вдало зіграв на добивання і забив переможний, як з'ясувалося пізніше, м'яч. Наприкінці матчу гості мали можливості збільшити свою перевагу у рахунку, але не використали свої моменти. Тож перемога Кременя 1-0. Нагадаємо, що у попередньому поєдинку між цими командами, який відбувся у Кременчуці, був зафіксований аналогічний результат. Олександра Демиденко, Дмитро Демиденко, Кременчуцькі новини.